9 в Україні. Час оглянути усі найважливіші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 порушень режиму тиші було на фронті минулої доби. Поблизу Причепилівки ворог стріляв із мінометів 82-го калібру, а неподалік Катеринівки вів вогонь із великокаліберних кулеметів. У напрямку Широкиного, Новотошківського та Золотого-4 противник застосував гранатомети та стрілецьку зброю. Українські військові були змушені відповісти вогнем. Свіжі вирви, осколки та залишки від мін і снарядів. На Донбасі жодного дня тиші. Противник щосили гатить із важких калібрів. Про те, як минула доба на передовій, розкаже Ігор Левинок. Він пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Тобто не осколочний, коли попадає на землю, просто він одразу розривається, а це іменно фугасний. Свіжі вирви, осколки та залишки від ворожих мін і снарядів. Ось так тут виглядає перемир'я. Передова на світлодарській дузі. З окопів та бліндажів без потреби наші солдати не виходять. Адже тільки земля рятує від смертоносного металу. А ворог ним рясно поливає українські позиції. Даємо відповідь, тобто ми їх утихомірюємо потихеньку. І з їхньої сторони вогонь припиняється. На день. Тут обстріли кожен день у нас. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. А давати по зубах ворогу армійці вміють добре. Днями на цій ділянці наші солдати ще й відігнали супротивника з його позицій. Плюс. Прийняв плюс туди же. Уші. Трохи некомфортно вони себе почувають, що ми до них вже, так сказати, знаємо їхні позиції, звідки вони спостерігають, ведуть вогонь, ці ближні їхні позиції. Ми до них вже пристрілялись, працюємо дуже точно, злагоджено, і їм прийшлося відійти трохи подалі, на метрів 200. Тепер вони вже звідти ведуть вогонь, звідси вже бояться. А тут ще й іронія долі. Вороги хотіли підпалити поле димовою шашкою, аби вогонь перекинувся на українські позиції. Але сталося навпаки. Зайнялися укріплення неприятеля. Він вилазив зі свого спостережника і підпалював дим. Тобто він хотів підпалити дим і кинуть перед нас. Він його підпалив цей дим і в нього в руках зірвався. Тобто із-за цього, що він його підпалив, в них згоріла спостережний пост і бліндаж. Десь там ходу було і БК, тому що взривалося. Так. Олександрові 48, боронить Україну на фронті 7-й рік, а до війни на Сході був підприємцем, мав достаток. На ринку були свої точки, тобто і з Криму поки ще не віджали, з Херсона там фурами лучок, арбузик, динька, таке все це. Утім, Олександр не змирився, коли на рідну землю напав ворог. Каже, бізнес зачекає, бо є справа важливіша за нього. Так, не зміг повернутися я до підприємницької діяльності, щось мені не це. Все їжджу і їжджу, все думаю, може повернутися з перемоги, так сказати, щоб крайня моя ротація була вже з перемогою. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Противник розміщує важку зброю у житлових кварталах Луганщини. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. Спостерігачі зафіксували гаубицю 122-го калібру та БТР посеред людських помешкань у непідконтрольній уряду Брянці. Раніше у штабі ООС неодноразово зазначали, що представники незаконних збройних формувань ведуть вогонь із житлових кварталів, аби унеможливити удари у відповідь. США й надалі надаватимуть військову підтримку Україні, зокрема і летальну зброю. Таке заявив державний секретар Ентоні Блінкен під час прес-конференції у Вашингтоні. Він нагадав, що цього року США надали Україні більше як 400 мільйонів доларів. Напередодні Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підписали хартію стратегічного партнерства між країнами. Вона визначатиме основні напрями відносин у ключових сферах на десятиліття вперед. Ми занепокоєні доповідями про незвичну військову активність Росії поблизу кордонів України. Як і раніше, ми ретельно стежимо за ситуацією у регіоні і перебуваємо на постійному контакті з нашими союзниками та партнерами. Будь-яка ескалація або агресивні дії не залишаться без відповіді. Найкращий спосіб стримати російську агресію – це дати зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, а також має сильних союзників, які не залишать її один на один з агресією Москви, що постійно зростає. Я вже не раз повторював, що російська агресія проти України закінчиться тоді, коли Україна посяде своє місце як частина Заходу – інституалізована та беззаперечна.
Україна готова до будь-яких провокацій на лінії розмежування. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував західним партнерам за надання оперативної розвідувальної інформації, натомість закликав не нагнітати ситуацію, бо, мовляв, це сприяє ворожій інформаційній агресії. Скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Дивує і лякає те, що це раптом стало відкриттям для деяких експертів, журналістів, деяких блогерів, які здійняли медіагвалт. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. На українсько-білоруському кордоні посилюють захист і готуються до можливих провокацій. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін, ймовірні напрямки, які можуть обрати мігранти, вже визначені. Нагадаю, довжина кордону між Україною та Білоруссю понад 1000 кілометрів. У нас 218 кілометрів кордону. Ситуація стабільна, але всі силові відомства скоординовані і фактично проводяться дії для посилення охорони кордону. Прикордонна служба і Служба безпеки України, Нацполіція, Нацгвардія. У нас діє координаційний штаб, ми постійно на зв'язку з керівником загону прикордонної служби, Служби безпеки України в ОДА. Проводиться координаційна нарада. Державний кордон цілодобово патрулюють наряди зі службовими собаками, прикордонна авіація, ведеться спостереження з постів спостереження, а на водних ділянках кордону застосовуються катери Держприкордонслужби. Наразі нами біля кордону не спостерігається скупчення людей в цивільному одязі, яких можна було простінювати як потенційних нелегальних мігрантів. Повітряні кордони Білорусі відтепер патрулюватимуть російські бомбардувальники. Таку заяву оприлюднило Міністерство оборони Білорусі. Наразі йдеться про 2 літаки російських ВПС, які здійснюватимуть вильоти з території Росії. Нагадаю, напередодні в білоруському МЗС пригрозили, що вживуть заходів, якщо НАТО розмістить війська на польсько-білоруському кордоні через міграційну кризу. Яка нині ситуація на кордонах Білорусі з Польщею та Литвою, розкаже Тетяна Логунова. На кордоні Білорусі з Польщею дим від багать. Біженці, які живуть у наметах просто неба, розпалюють вогонь, щоб зігрітися в морозну погоду. У таборі кілька тисяч людей, серед них багато жінок і дітей. Є навіть немовлята. Варшава та Мінськ ведуть активну інформаційну війну. Білоруси опублікували свіже відео з табору біженців. На кадрах видно закривавленого чоловіка, який начебто зазнав поранення під час спроби прорвати кордон. Поляки у відповідь оприлюднили своє відео. На ньому білоруський силовик стріляє в повітря, щоб налякати людей. Не припиняється й обмін політичними звинуваченнями. Натхненник атаки, яку нині проводить Лукашенко у Москві, це президент Путін. Ми впевнені, все, що відбувається на східному кордоні Польщі, це елемент більшої операції. Скоординованої атаки – це війна нового типу. Політичний шантаж білоруського держави продовжується. На підході 5-й пакет обмежень, о чому судачать уже на Западі, поводом яких на цей раз став міграційний кризис, спровоцірований самим же Євросоюзом. Новий пакет санкцій у Брюсселі справді готують. За даними ЗМІ, серед фігурантів чорного списку 30 юридичних та фізичних осіб, зокрема міністр закордонних справ Білорусі, відомство якого масово видає візи біженцям, та авіакомпанія «Белавія», яка доправляє мігрантів до Мінська. Ми маємо справу з жорстокою гібридною атакою на кордонах ЄС. Білорусь у цинічний і приголомшливий спосіб використовує як зброю страждання біженців. Ми відповімо на цю атаку і вже звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати необхідні заходи. Свої пропозиції з врегулювання міграційної кризи висловлюють і окремі держави Євросоюзу. У Німеччині, наприклад, згадали про Україну. Залучити до подолання міграційної кризи Київ запропонував депутат від Соціал-демократичної партії Німеччини. В інтерв'ю журналістам Ніль Шміт сказав, є ідея поговорити з сусідніми країнами, які не входять до Євросоюзу, як от Україна, і домовитися з ними, щоб тимчасово прихистили біженців. На той час, поки країни ЄС розглядатимуть їхні прохання про надання притулку.
Неспокійно і на кордоні Білорусі з Литвою. Там теж фіксують збільшення спроб нелегального перетину кордону. І на білорусько-литовському кордоні запровадили надзвичайний стан. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Майже 25 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 652 пацієнти померло, одужало майже 19 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Харківщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Сплеск захворюваності у Німеччині. За минулу добу там інфікувалися понад 45 тисяч, майже вдвічі більше, ніж тиждень тому. Відділення інтенсивної терапії переповнені. Лікарі кажуть, що знову працюють на межі можливостей. У сплеску звинувачують уповільнення вакцинації. У Німеччині повністю вакциновані 67% населення, утім в уряді вважають це недостатнім. У Франції розпочинається п'ята хвиля епідемії коронавірусу, заявив міністр охорони здоров'я Олів'є Веран. В країні два дні поспіль фіксують понад 10 тисяч нових заражень. Через сплеск захворюваності президент Франції Еммануель Макрон оголосив нові вимоги щодо вакцинації. Зокрема, з 15 грудня паспорти щеплення осіб віком за 65 років вважатимуть недійсними, якщо вони не зроблять повторної вакцинації. У Євросоюзі хочуть вакцинувати дітей від 5 років. Дослідження щодо цього тривають вже 2 місяці, заявили у Європейському агентстві з лікарських засобів, що базується в Амстердамі. Випробовують препарати компанії Moderna та Pfizer. Раніше їхні вакцини схвалили у Європі для щеплення дітей від 12 до 17 років. Водночас у США компанія Moderna поки що чекає схвалення для вакцинації дітей та підлітків до 18 років. У Дніпрі бракує донорської крові. Особливо це відчутно в гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні, де рятують онкохворих. Тож щодня медики стоять перед нелегким вибором, кому віддати залишок. Наскільки критична ситуація і як її виправити, з'ясовувала Олена Мендалюк. Олена з донькою вже другий тиждень у гематологічному відділенні Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. У дівчинки онкозахворювання. Після променевої терапії її стан погіршився, критично знизилися показники аналізу крові. Через день нам переливають на протяжении 2 недель вже кров і тромбоцити, це где-то 300 грам. Доза йде суточна для ребенка. Но есть еще тромбоциты, которые сегодня не 70, завтра они 15, вчера у нас были 5. Позавчера, да, были 5, поэтому, если низкие тромбоциты, это может любое там поцарапывание, там, где-то что-то, крови, все, и можно кровь не остановить. Тож Олена в паніці шукає донорів. І вона у відділенні не єдина, хто день у день сподівається знайти бодай одного охочого здати кров. На все гематологічне відділення щодня потрібно зо 2 літри крові. Здавалося б, небагато, але дістати навіть це щодня стає дедалі складніше, каже лікар-онколог Яна Білицька. Я працюю вже около 15 років, і я не пам'ятаю, чесно, щоб ми отак от страдали, і був у мене вибір, да, цьому дитину переливати, або второму. То есть, если всем надо было переливать, то я не задумывалась, и станция переливания всегда мне отвечала, сколько надо, столько и берите. То сейчас, к сожалению, мы вынуждены делать выбор, сложный выбор. В обласному банку крові допомагають, чи можуть. Утім, кажуть, донорів останнім часом істотно поменшало, відповідно, і запаси скоротилися на 30%. На даний час у нас склалася несприятлива ситуація по запасу деяких компонентів крові. Це перша позитивна, друга позитивна, четверта позитивна група крові і третя негативна і четверта негативна крові. Через епідемію ковіду дефіцит донорської крові нині по всій країні, кажуть волонтери. Потреба в донорській крові – це 33 донори на 1000 населення. По Україні в середньому це 11-14. Тобто у нас стабільно лише на третину забезпечена потреба в донорській крові. Тож волонтери та медики просять людей не бути байдужими, прийти до центрів переливання крові і стати донорами. Лише одна донація здатна врятувати життя кількох дітей. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер». Дніпро. Китай та США зобов'язалися працювати разом, аби протягом наступного десятиліття зменшити викиди в атмосферу. Про спільну декларацію між країнами оголосив спецпосланець США з клімату Джон Керрі під час саміту у Глазго.
Ці країни – одні з найбільших забруднювачів повітря у світі. Сподіваються, що решта учасників саміту підтримає рішення. Передусім йдеться про скорочення викидів метану, потужного парникового газу, а також забруднення від транспорту та промисловості. Для котів у Тайвані створили особливий делікатес – корм із лялечок шовкопряда. Виробники запевняють, така їжа чотирилапим улюбленцям смакує, проте чи є вона корисною? Дивіться далі. Кіт на прізвисько Мао. Ласо облизується. Щойно чотирилапий повечеряв екзотичною стравою, незвичайним інгредієнтом якої стали лялечки шовкопряда. Разом із ним і 15 мешканців котячого кафе в Тайвані перетворилися на гастроекспертів, які дегустують новий корм. Після вживання цього корму коти стають більш енергійні. Окрім того, перетравлена їжа має менш неприємний запах, а це навіть краще, ніж я очікувала. Виробники запевняють, така їжа сприяє знищенню шкідливих кишкових бактерій у тварин. Ба більше, добре смакуватиме хвостатим. Корм має різні, уже звичні смаки. Тунець, риба, яловичина та курка. Але основним білковим компонентом у ньому є комаха, багата на жири та мінерали. Власники домашніх тварин сьогодні звертають значно більше уваги на інгредієнти. Порівнюють та аналізують компоненти кормів різних брендів. Ретельно досліджують, що купувати для своїх улюбленців. Таке інноваційне використання того, що раніше було переважно відходами, може стати потенційним рятувальним колом для останніх фермерів, які вирощують шовкопряда в Тайвані. Колись їх налічували сотні, а нині працюють лише кілька. І ті переконують, вирощувати комах лише для виготовлення тканини більше економічно невигідно. Мусять шукати нові шляхи прибутку. Ми досі працюємо лише тому, що всі елементи вирощування шовкопряда перепродаємо. Залишки листя шовкової ці можуть стати чаєм. Лялечок додаємо в їжу для котів. Кокони постачаємо в косметичну промисловість. На такій фермі 136 різновидів шовкопряда з усього світу. Саме тут комаха проходить усі етапи розвитку, допоки не потрапить у корм. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І на цьому в мене все. Більше новин дізнаєтеся у випуску о півдні, а я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня та гарного настрою.